Укрпошта має надалі доставляти пенсії. Про це сьогодні говорили на засіданні парламентського комітету з питань соціальної політики. Його голова Сергій Каплін упевнений, що у пошти достатньо ресурсів, аби не припиняти свою роботу. Нардеп наполіг на створенні робочої групи для вирішення цього питання, а також під час наступного засідання керівництво Укрпошти має надати детальний звіт про роботу за останні роки. Вони з такою заробітною платою в півмільйона гривень, а плюс там ще надбавки і так далі, там виходить цілий мільйон, заявляють про те, що вони не можуть, у них не вистачає сил, розуму, команди, фінансування, придумати, як працювати Укрпошті, заробляти самостійно гроші і не залазити в кишеню простому українцю, простому пенсіонеру. В сотнях населених пунктах. Особенно сельская местность, Укрпочта – это ну, как бы единственное место как бы связи с миром, общения, получения информации, доступа из внешнего мира к людям. И, конечно, сегодня задача правительства – не допустить закрытия Укрпочты и не допустить сокращения почтальонов в нашей стране.